дівчата. В мене немає слів. Вони просто нереальні. Це наша нова модель витяжок Bionica Tabletop S. Що це за модель? Це модель вже з інтегрованою подушкою для рук клієнта на саму витяжку. Тобто ми взяли і з'єднали наші підставки, їх якість, їх надійність та наші витяжки з їх якістю та надійністю. І отримали ось новий продукт. Екошкіра преміум якості, натуральне дерево, ударостійкий пластик та нержавіюча сталь. Ніжечки, все акуратно, приклеєно, ніде нічого зайвого не виступає. Якість виконання на найвищому рівні. Усі деталі дуже-дуже-дуже точно продумані, усі матеріали підібрані так, щоб зовсім ніяких питань не було ніколи з цією витяжкою. Вона не просто гарна, а й зручна, якісна, надійна, просто неперевершена.